Привозимо кожного дня 4 бутлі. От такі, да. І привозимо ще. Ході ще побачити. З літа в будинку Євгенії Клочун зникла вода. Родина проживає на вулиці Городній. Це мікрорайон Тинне. Централізованого водопроводу тут немає. Тому, як розповіла пані Євгенія, користувалися водою свердловин пекарні, яка знаходиться неподалік. Водопровід до своїх будинків проклали за власні гроші. Коли ми поселилися сюди, нам була зроблена при здачі будинку була зроблена свердловина. Значить, я вода дуже рижа була. Прямо така рижа. Пити її можна було тільки коли вона відстоїться, днів 4-5. Ми підключилися до хлібозаводу, отримали воду багато років. Зараз помінявся власник. Викупили в обспоживспілки цей хлібозавод. Власники кажуть, що вони не перекривають нам води, але води чомусь немає. Воду, розповідає пані Євгенія, щодня возять з Рівного. Аби вона потрапляла у крани, у підвалі облаштували спеціальну установку. Вода, яка привозиться в бутлях, заливається в ці ємності. Оце стільки ємностей стоїть. І беремо, купили спеціально вогневий насос для того, щоб закачувати воду в систему. Без води у Тинному залишилися усі жителі вулиці Городньої. З міста привозимо воду? В колонках беремо воду і привозимо. Ну це ж не діло. І внучка маленька, нас семеро в хаті. І немає води. Водою свердловин пекарні користувалися також жителі вулиць Берегової та частини Карпенка-Карого. На подвір'ї Софії Голуб криниця є, проте вода технічна. Криниця в нас є, користуватись не можна. Желіза багато, кишкова палочка. В общем, вживати ні. Привозимо, заказуємо, щоб привозили воду. За 2000 гривень можна прожити, щоб вже воду купляти. Воду вже більше 3 місяців пані Софія купує бутильовану. 19 літрів, ну то скільки ж можна, то чай, то щось їсти, зварити. Ну, на тиждень більше трошки вистачає. А це бутля на тиждень? 7. То ми ще економимо, ще вон у сусідки просимо. Пекарня, водою якої користувалася частина жителів мікрорайону Тинне, знаходиться на вулиці Грунтовій. Головний інженер підприємства Микола Томчик запевняє, воду людям не перекривали. Та пояснює, причина її відсутності – аварійний стан водонапірної башти. Сама башня проржавіла. Якщо вона набиралася більше, їм вистачало тиску. Зараз вона проржавіла, зараз вона набирається менше, їм тиску просто не вистачає, до неї вода не доходить. Бо з башні, якщо зробить більший тиск, через башню лється вода. Повний ремонт, туди входить навіть проєкт, тому що вона вже застаріла, ця башня. Це приблизно входить в 5 мільйонів гривень. Нехай вирішують, чи вони будуть з цих 5 мільйонів вкладувати на реконструкцію, чи ні. Додамо, що на мікрорайоні Тинне водопровід відсутній. Питна вода, зі слів жителів, з якими ми поспілкувалися, знаходиться на глибині більше як 120 метрів. А відтак пробурити свердловину дорого. Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, підключити до централізованого водопостачання Тинне у планах мають. Підготовлений проєкт, і це не справа одного року, але все-таки в найближчий час буде прокладений водопровід від центрального водопроводу. Таким чином практично все Тинне може переключитися, буквально вже за свої гроші до своїх будинків. Там, наскільки я пам'ятаю, водопровід 200 мм. Таким чином все Тинне буде забезпечене питною водою. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.